Для тих, хто не знав, чому Україна відправила великі підрозділи у Курську область, а не підсилила діючі підрозділи на сході нашої країни, де дуже потрібна допомога. Так от, друзі, Росія сьогодні почала переводити велику кількість підрозділів зі сходу України в Курську область. А це означає, що нашим військовим, які знаходяться на сході України, стане набагато легше, тому що буде менший тиск із окупованих територій зі сторони Росії. І відповідно лінія фронту збільшується за рахунок Курської області. І це є досить добре, тому що на даний момент, за всією інформацією, в Курській області у нас, як це дивно би не звучало, але логістика краща, ніж у самих росіян. Також завдяки тому, що наші збройні сили зайшли в Курську область, логістика росіян по відправці боєприпасів, техніки на Харківську область, на Донецьку, Луганську трішки зірвана, тому що там проходили основні логістичні шляхи по доставці боєприпасів. Так що маємо перші такі видимі гарні результати.